Усім, друзі, доброго дня. Сьогодні в нас 21 вересня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати дуже чудовий товарний сорт осіннього терміну дозрівання під назвою Rosie Red Bartlett. Сьогодні утром встав, бачу, одна грушка впала. Напевно, треба її збирати приблизно 15 числа вересня, бо може осипатися. Я толком про цей сорт нічого не знаю. Знаю, що він в описі пишеться перша декада вересня. Збирається урожай по цьому сорту. Ну, це на югі України такий опис був. А як в центрі України, хто зна. Ну, ось, бачу, одна грушка впала, значить, вже потрібно по-любому збирати. В мене в цьому році зачепилось дві сигнальні грушки. Бачу, ну, вигляд не повністю. Бачите, червоний. Ось, положу на дозарювання. Кажуть, цей сорт дуже смачний, є десертного смаку. Зараз я і цю обірву. О, та вона єлі тримається. Ось яка грушка, дуже, дуже гарна. Скажу зразу, цей сорт треба прививати тільки на дичку. Сіяність дикої груші, бо на айві він несумісний. У мене деревце ось на айві, йому 3 роки. Зовсім не росте. Оце тільки давав перше сигнальне подоношення. Я в цьому році зробив, нащепив дерева цього сорту. Побачив, що сорт вже, ну, провірений. Він був такого красного вигляду в серпні місяці. Він рано починав окрашуватися, він навіть коли тільки зав'язуються такі фіолетові плоди, а потім становляться такі красні. То я собі зробив надічку. Можна зробити його так само і на айві, але зі вставкою. Без вставки рости не буде, смисла нема ніякого. О, сонце зайшло, другий вигляд. Ну, зараз положу на дозарювання, хай тиждень полеже і вже з вами продегустуємо. Сьогодні в нас 29 вересня. Ось отакий вигляд має грушка після дозарювання. Вважаю, дуже довго вона лежати не буде, бо оця ось вже така м'якенька. Давайте побачимо, яка вага. 310 грамів. Теж до 300. Непогано. Гляньте, яка гарна. Дуже така вона насичена. Зараз покажу ще дві грушки. Ось. Отак на базар винести. Оце Міліна в руці в мене. А це Rosie Red Bartlett. Ну, дуже, дуже така гарна. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Так. І провіримо, яка вона по цукру. О, ось так. Ано пахне. Давайте побачимо по соку. Так. Ось сок тече, соковита. Вона така м'якенька. Так, давайте побачимо, який цукор всередині. Так, цукор 14. По шкалі Брікса. Це непогано, дуже непогано. Ну, а тепер давайте спробуємо на смак. М'яко ж така, трохи масляниста, але є така середньозерниста, но масляниста. Є чудовий присмак, дюшесо, мускатний якийсь такий, соку в середній кількості, цукру, теж відчувається цукор, дуже гарно, є трохи малесенька кислинка. Ну, загалом груша дуже смачна. Угу. Дуже смачна. Ну, я вважаю, що вона
довго зберігатися не буде. Оце її треба їсти десь приблизно з 15 вересня по жовтий місяць. Це якщо вона буде зберігатися в обичному підвалі, в якому температура на даний час приблизно 12 градусів тепла. Якщо її положити в холодильник, я думаю, вона до листопада буде сміло лежати, а може і більше. Ну ось отакий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Всім дякую за увагу. Ставте палець вверх, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Це дуже допомагає моєму каналу. Так, всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.